Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини у файному ранку. Щойно отримали інформацію від медиків швидкої допомоги. Вони повідомили нам, що вчора о 23.13 у селищі Микулинці Теребовлянського району на вулиці Грушевського 22-річний чоловік в'їхав у дерево на скутері. Із закритою черепно-мозковою травмою його госпіталізували у Теребовлянську районну лікарню. О 22-й годині на вулиці Карпенка у Тернополі після розпивання алкогольних напоїв із фарки вдарив 54-річну жінку сковорідкою по голові чоловік. Із закритою черепно-мозковою травмою, струсом головного мозку, переломом руки вона доставлена в університетську лікарню. І о 21-й годині на вулиці Тарнавського у Тернополі 38-річному чоловіку знайомий наніс ножові поранення. Із різаноколотими ранами живота його доставили в лікарню швидкої допомоги, повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Стефанія Душак. За її словами, за добу лікарі швидкої в області на виклики виїжджали 320 разів і госпіталізували 106 осіб. У Тернополі за добу було 155 викликів і госпіталізували 43 людей. Сьогодні стартує основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання. Перший предмет – математика. На нього в області зареєструвалися 3146 осіб. Тестування розпочинається об 11:30 і триватиме 3 години. Іспити відбудуться у 12 пунктах, з них 8 у Тернополі, 2 у Чорткові, 2 у Кременці. В обласному центрі тестування складатимуть у 10-й школі, 11-й, 13-й, 16-й, 24-й, 26-й, 27-й і 29-й школі, повідомив відповідальний за ЗНО на Тернопільщині Юрій Шанюк. Пункти тестування будуть відкриті о 10 годині 15 хвилин для учасників тестування. Вони будуть проходити через певний контроль, а саме для входження в пункт тестування їм необхідно з собою мати перелік документів. Це в першу чергу паспортний документ, який засвідчує особу. Як правило, це той документ, по якому проводилася реєстрація учасників тестування, і сертифікат Українського центру оцінювання якості освіти. Ну, для того, щоб потрапити в той чи інший пункт тестування, потрібно попередньо роздрукувати із своєї інформаційної сторінки запрошення. Пропуск буде завершуватися о 10:50, так що цих 35 хвилин потрібно, в період цих 35 хвилин потрібно оперативно пройти в пункт тестування. З собою можна мати лише ручки, якими писати, документи відповідні, і можна мати пляшку води. З 29 травня ми розпочинаємо в Тернополі перевірку відкритих тестових сертифікаційних робіт з математики, так що робота буде проводитися і паралельно із саме тестування з інших предметів і перевірка тестів. Аптеки Тернополя відпускатимуть інсулін у борг. Про це повідомив начальник управління охорони здоров'я Тернопільської міської ради Ростислав Левчук під час брифінгу. Йдеться про інсулін, який мали видавати хворим безкоштовно за рахунок бюджетів. За словами Ростислава Левчука, держава недофінансовує програму забезпечення безкоштовним інсуліном, тому виникають проблеми з його отриманням. У Тернополі, де є 1300 інсулінозалежних хворих, на річну закупівлю інсуліну потрібно 13 мільйонів 200 тисяч гривень. 4 мільйони компенсувала держава, 2 виділили з міського бюджету Тернополя. Виявилося, що фінансування на програму «Інсулін» покриває всього-навсього 30% від потреби тернополян. Тому виникла проблема проплати фінансування за препарати інсуліну. І на сьогоднішній день вже місто двічі дофінансовувало програму забезпечення тернополян інсуліном по мільйону. І станом на сьогодні ми маємо домовленість з трьома аптеками, які відпускають інсулін авансом з подальшим розрахунком за відпущення препарату. Це аптека 126, це аптека 3І. Ми звернулися з гарантійними листами. Це дві аптеки 3І, просто за різними адресами – вулиця Шпитальна і вулиця Просвіти. І 126 аптека – це на території другої міської лікарні. На сьогоднішній день є проект рішення на найближчу сесію міської ради про звернення
новопризначеного президента щодо вирішення проблеми з інсуліном в місті Тернополі. За словами начальника управління охорони здоров'я облдержадміністрації Володимира Бугайчука, не вистачає безкоштовного інсуліну тільки в Тернополі. Сьогодні у нас немає проблем з іншими районами, тому що, як правило, кожен район, коли приймав бюджет, або коли там вносили зміни до бюджету, сесії районної ради приймали рішення і чи на півроку, чи на квартал, що дофінансовували саме по цій програмі. Тому у нас єдине є сьогодні найбільше на звернення, це по місту Тернополю. Багато є звернень з того приводу, що люди не всі отримують. І дуже важливо те, щоб тих 40%, ще 60% мало би дофінансувати якраз саме місто Тернополь, саме бюджет міста Тернополь. І вчора наші кореспонденти зателефонували в аптеки, у яких, за словами Ростислава Левчука, можна безкоштовно отримати інсулін за рецептами. В аптеці 3І Тернополя на вулиці Шпитальній працівниця Христина, яка не назвала свого прізвища, повідомила, що безкоштовний інсулін за рецептами вони не видають. Пояснила, що у травні вони видали в борг інсуліну на суму 150 тисяч гривень. І поки міська рада не сплатить заборгованість, інсуліну більше не видаватимуть. В аптеці 3І на вулиці Просвіти працівник аптеки, який не назвав себе, повідомив, що у травні в борг видали інсуліну на суму 75 тисяч гривень. За безкоштовними рецептами цей медичний препарат наразі не видають. В аптеці номер 166, в якій мали видавати безкоштовний інсулін, там ніхто трубки не взяв від наших кореспондентів. І на Тернопільщині 4900 інсулінозалежних хворих сьогодні потребують інсуліну. Для області на річну закупівлю цього препарату держава виділила 16 мільйонів гривень. Це 40% від необхідної суми. Не вистачає ще решти коштів, повідомив Володимир Богайчук. І на цьому у мене все. Наш наступний випуск дивіться о 8-й годині.